Ускладнення від вакцинації. Щеплення від COVID-19 в Україні вже отримали 1338 людей. Найбільше людей вакцинували в Черкаській області, Тернополі та в Києві. Серед вакцинованих 792 чоловіків і 387 жінок. Про це заявив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Водночас він заявив, що семеро людей поскаржились на погане самопочуття після вакцинації. Одна скарга зареєстрована в Чернігівській області та шість в Черкасах. За словами Віктора Ляшка, нарікання несерйозні.